Звуки пострілів під російською амбасадою, запрошення до пекла, тривожні сирени та гімн України. І так щодня. За 7 тисяч кілометрів від Києва канадієць Серж Савіль протестує проти російської агресії в Україні. Від березня ще не пропустив жодного дня, планує протестувати аж до перемоги України. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна познайомилася із канадійцем, який не втомився. Це історія супротиву Росії та підтримки України, яка трапилася у Північній Америці, у Канаді, у центрі міста Монреаль. Тут розташоване російське консульство у Канаді. Його легко впізнати по триколору на флагштоці. Приватний будинок навпроти, весь у синьо-жовтих кольорах. На вікнах висять великі стяги. Клумба поруч прикрашена маленькими прапорцями. І повірте, російське консульство, така синьо-жовта краса, страшенно дратує. А как вам нравятся украинские флаги, которые напротив вашего посольства висят? Не нравится никак. Українка Анна Лях пояснює, цей будинок належить співробітнику мерії Монреалю Сержу Савілю. Він таким чином декорував кожне вікно свого будинку в підтримку України. Власника квартири з прапорами ми зустрічаємо на кінопоказі, присвяченому Україні. Серж відразу показує нам великий тризуб на своєму піджаку і пояснює, чому повісив прапори на будинок, в якому живе вже 16 років. Коли війна почалася, я працював з дому і міг бачити з мого офісу щодня мітинги навпроти російського консульства. Коли мітинги закінчувалися і коли сонечко сідало, я бачив, як працівники консульства прибирали все те, що приносили мітингувальники. Не тільки біля входу до консульства, але також і на території загального користування, яка належить місту. І коли ти прокидаєшся вранці, вже нічого не нагадувало про трагедію в Україні. Сержа така поведінка російського консульства обурила. Я вирішив, що досить, і з 12 березня я пішов у магазин прапорів в Монреалі і купив 8 великих українських стягів і повісив на 8 вікон мого будинку, які виходять на російське консульство, щоб підтримка України була постійною і не припинялася. Але і цього канадійцю виявилося замало. Ви готові? Він завантажив на телефон звук сирени і щодня вмикає його під російським консульством. Він приходить туди, як за графіком, опівдні, без вихідних. Обов'язковий елемент протесту – український славень. Щодня я тричі програю гімн України навпроти російського консульства. Це запис, який був наданий мені українцями. Це звуки гімну, але також лунають звуки стрільби і сирени. Таким чином ми показуємо росіянам, що українці чують кожного дня. З собою Серж бере дитячого возика з синьо-жовтим прапором і потужну колонку, аби бути певним. Всередині будівлі під триколором його чують. Він голосно кричить рідною французькою мовою «Слава Україні» і вимагає зупинити війну. Його протест відбувається за будь-якої погоди. І зараз, коли вже досить прохолодно, і під дощем, і в спеку. Серж ніколи не буває на цих акціях сам, іноді до нього приєднуються українці. Київ. А ще канадійці, які українською не говорять, але все одно співають гімн, читаючи транскрипцію з листочка. У цієї щоденної акції вже з'явився власне документаліст – 91-річний Клод Фурньє. Ось він. Клод – режисер і щодня знімає короткі ролики і викладає у Твіттер. Ось він фарбує пенька під консульством в синьо-жовтий. Ось зняв, як співробітник консульства краде портрет перекресленого Путіна в кімоно. Ось знову викрадення. Дипломатичний співробітник зриває прапорець і показує язика. Так само зірвали і фотографії загиблих українських дітей.
Вони дратують їх разом, підтримуючи Україну. Серж незмінно стоїть з дитячим візком і звуками гімну. Клод, знімаючи цю історію на відео. Припиняти акцію наразі не планують. Я буду протестувати до тих пір, поки війна не закінчиться і в Україну не повернеться мир. З Канади Наталя Нагорна, Нелі Ковальська, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.